Всім миру Господнього. Біблія пише, що перед приходом Христа у світі запанує Антихрист. І люди зіштовхнуться з великим випробовуванням. І коли Антихрист з'явиться, і більшість людей приймуть його систему. І те ж саме покоління, воно побачить і друге пришестя Ісуса Христа. І коли прийде Христос, Він знищить Антихриста подихом своїх уст, і вся сила темряви вона впаде. Ісус побудує своє царство і царюватиме зі своїми святими. Тому вже сьогодні ти маєш зробити свій вибір, з ким ти зараз. Бо якщо ти сьогодні не йдеш за Христом, то диявол легко тебе зможе обманути і ти приймеш Антихриста. Тому треба бути з Богом, йти за Христом і вивчати Слово Боже, щоб знати правду, і диявол не зміг тебе обманути, щоб вистояти і залишитися вірним Богу і з радістю зустріти пришестя Ісуса Христа, нашого Царя. Амінь.